Вітам, вітам. І так, ми єстешми на променаді Еспланада. Цудовна променада в Аліканті. На кінці там фонтана. Цудовна погода. Який будинок цікавий. Променада Еспланада. Йдемо на море, а може будемо компатися. Барза тепло, навіть не тепло, а горонце. Яхт. Комплектовий. Видать. Ще раз. Ой, уж видно, люди там з шоду йдуть, теж на пляжі. О, цей статок. Копія статку стародавнього. Так, Середземне море. В Аліканті, Іспанія. Тепло, направда тепло. Конець позірника 29-го. О, рибка поплинела. Вау, о, друга. Тіля люди. О, які цікаві донни пішли. Ну, 80 лет маю. Яка фаля була. Несамовіта. Зрозуміти, чи там далі Аліканте, чи то ж Бенідорм. Ні, можливо, Аліканте. О! Так, наступна йде фаля. Вау! Наступна. О! Супер може. Супер життя. І так, далі, як глядами, яка є вода, супер вода. А де ти рибки? О, поплинела одна. Барза дуже люди діще. А це там за дивна пана? Пані з двома больше з трепками. Барза дуже люди. Барза. Прошу забачити. Ідіть і купимося, і то конец позірника. О, супер. Супер, супер. Несамовіта. А вода? Я захвачена водом. Чистютка вода. І на пляж така, ну, треба іле метрів, ну, 15 метрів барза плитка, а ж пусть і так глибока.
Тобто для дітей супер пляжа, супер пісечок. Ну, навіть в Ніцеї не було. О, що це за акція? Відзумлодіж, хішпанська там бігне. Якась бенді акція. Спортова, рятункова, забачима. Так. О, то може злебенді відать. Напшитівка сонця. Слонечна. Теплютка. Супер. Я ще раз, яка вода. Я, правда, тую ж стою і трошечки від піска. Аліканте. Може. Тепле може. Пляжа. Як я повідала, 2 листопада. Санта-Барбара. Ой, не самовіта може. Зараз буду хоч впливати. А вода тепла. Так же я жегнам всіх і йду пливати. Адіос, амігос.